Відвідувачі в ігровій формі можуть здобути чи поновити свої знання про Північно-Атлантичний альянс. А також, за словами організаторів, ознайомитися з хибними або викривленими антизахідною пропагандою уявленнями про склад, історію, цілі та діяльність НАТО. Найбільший ворожий міф про НАТО – це про те, що НАТО – це агресивний блок, який планує захопити найбільшу територію, хоче захопити, закабалити якомога більшу кількість людей території, створює штучні віруси, хоче на всіх напасти, а ми якби можемо бути жертвами цього. Звісно, що це не так. Ми якраз прагнемо до НАТО, нам потрібна допомога в захисті НАТО. Україна працює з НАТО в 12 різних програмах стосовно підвищення власної спроможності, підвищення сили своєї власної армії, підвищення спроможності протидіяти різним загрозам, гібридним загрозам, коронавірусу і багато чого іншого. Інтерактивна виставка-інсталяція розділена на 6 локацій. Наприклад, у першій зоні відвідувачі можуть через VR-окуляри в форматі 360 подивитися коротку презентацію про НАТО. Тут я можу побачити відео, на якому демонструється в першу чергу історія НАТО та його сучасні пріоритети, його сучасна діяльність. Але все одно це треба бачити на власні очі, бо це є унікальним досвідом для людей, які взагалі не знайомі з VR-технологією. Тут у нас є такі куби, на яких визначені або пріоритети НАТО, або пріоритет НАТО – боротьба з тероризмом, або фейк – знищити Росію. Таких кубів у нас 6. Учасники цієї інсталяції виставки, глядачі, мають визначити правильно оці пріоритети, які дійсно пріоритети НАТО. На останній локації виставки відвідувачі можуть перевірити здобуту інформацію про Північно-Атлантичний альянс та отримати подарунки від організаторів. Інтерактивна інсталяція «НАТО. Територія безпеки» працюватиме від сьогодні до 22 лютого з 9 до 19 години в Центральній міській бібліотеці Запоріжжя за адресою вулиця Гоголя, 66.